11 січня в Україні набув чинності закон, який вносить зміни до Кримінального кодексу. Серед інших є пункти щодо насильства і зґвалтування. Деякі з оновлених статей спричинили галас у соцмережах. Чи є для цього підстави, спробуємо з'ясувати нині у темі дня з начальником відділу правової роботи та правової освіти Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Валентиною Кузьмінською. Вітаю. Доброго дня. Добрий вечір усім. Ми із Ольгою Рибак працюємо для вас наживо, тож маєте нагоду долучатися до нашої розмови або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук або телефонуйте до нашої студії. Пані Валентино, з вашою допомогою надамо можливість нашим глядачам і радіослухачам почерпнути інформацію не з дописів користувачів у соцмережах, а із вуст юриста. Отож, пані Валентино, чим відрізняється від попередньої нова редакція Кримінального кодексу у розділі «Злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності особи»? Прошу. Ну, зокрема, якщо так коротко, передбачено взагалі зміна поняття, що таке зґвалтування, що таке сексуальне насильство. Оскільки дані статті вже були в попередній редакції, однак зараз змінено саме визначення, що таке зґвалтування, що таке сексуальне насильство. Крім того, передбачена додаткова, така більш сувора відповідальність для тих осіб, які вчинили такі злочини з приводу осіб до 14 років. Також є ряд нових статей, зокрема, наприклад, примушування особи до вступу в шлюб або продовження примусового укладеного шлюбу, також щодо домашнього насильства та ряд інших новацій. Зокрема, якщо були якісь вчинені злочини з приводу домашнього насильства, було кримінальне провадження, заборонено закривати таке кримінальне провадження саме з приводу цієї категорії злочинів. От про згадані новації ми поговоримо детальніше, дещо пізніше. А скажіть, оці нововведення, нові зміни, це черговий крок до Європейської конвенції? Даний закон був розроблений відповідно до рішення Конвенції Ради Європи. Так що так, це нові цінності, нові концепції, європейські цінності, тому які впроваджуємо вже в нас в Україні. Вже є ряд країн зарубіжних, які такі ж схожі зміни були вже внесені і вже діють протягом декількох років. Зокрема, це Сполучені Штати Америки, Ісландія, Швеція також, та ряд інших, де вже декілька років вони діють. І давайте тепер детальніше пройдімося по оновлених статтях. От 152-га зґвалтування. Бачу, один пункт додався, врешті більше подробиць. Що там, от більш детально розкажіть. Раніше під зґвалтуванням розумілися просто статеві зносини, які були вчинені за допомогою також фізичного насильства або загрозою застосування такого насильства. А зараз під зґвалтуванням розуміють вчинення дій сексуального характеру, пов'язаних із вагінальним, анальним або оральним проникненням в тіло іншої особи без згоди потерпілої особи. Ось також передбачено більш сувора відповідальність, якщо цей злочин був повторно вчинений. Також щодо неповнолітньої особи, як я казала, ще більш сувора відповідальність щодо особи до 14 років або у присутності такої особи. До речі, навіть якщо вона буде добровільно і дала свою згоду, все одно це буде вважатися злочином в межах даної статті. Якщо йдеться про неповнолітню особу, ще раз до якого віку? Неповнолітня особа – це від 14 до 18 років, а також дитина, малолітня особа віком до 14 років – це ще більш сувора відповідальність. Наскільки ви не раз зауважили, що більш сувора, наскільки, якою була ця відповідальність, якою стала? З приводу зґвалтування неповнолітньої особи, це буде позбавлення волі на срок від 7 до 12 років, а щодо вчинення зґвалтування особи до 14 років, незалежно від її добровільної згоди, це позбавлення волі на срок від 8 до 15 років. Раніше це про які терміни? Раніше такого злочину, такої, вірніше, статті з приводу зґвалтування особи до 14 років взагалі не було. Це є новацією. А щодо неповнолітньої особи, в принципі, воно було так само, така відповідальність. Як вважаєте, чому поправки саме стосовно статевої свободи викликали таке жваве обговорення у суспільстві? Ну, слідкуючи за соцмережами, саме якраз таким
популярним моментом внесених змін – це є щодо надання розписки при статевих відносинах. Дуже багато якраз обговорюють, що перед тим, як, наприклад, має бути якісь статеві відносини, повинна бути розписка. Насправді це є міф. В законі не йдеться про те, що має бути якась письмова розписка, має бути просто добровільна згода. Ось тим більше, коли буде розглядатися дана справа, суд повинен врахувати всі обставини. Ось і розписка це буде, він не обов'язково є згода. Головне встановити факт добровільної згоди, оскільки розписка так само може бути дана під якимось впливом, і це також треба буде вияснити суду, чи та розписка була добровільно написана чи ні. От послухаємо ще думку адвоката Олега Савінського з приводу нових поправок, а саме стосовно добровільної згоди, згадав він про ту ж таки розписку. На сьогоднішній день немає практично застосування цих нових норм, але перше питання, яке наразі виникло в суд і в соцмережах, це є питання добровільної згоди. Тобто кодекс визначає, що має бути добровільна згода для відсутності кримінального караного діяння. І як її визначити, це, на мою думку, буде визначатися в загальному порядку, тобто мова йде, як зазначає примітка, що ця свобода буде, наявність вільного волевиявлення буде визначатися за наявності інших супутніх обставин. Тобто суд повинен буде брати ті обставини, ті докази, які сторони нададуть процес, і оцінювати буде їх на рівні, як і з іншими доказами. Тобто наперед якихось доказів, які мають переважне значення для суду, таких доказів наразі в КПК не передбачає. В тому числі і говорити про цю розписку, про яку йдуть жарти, ми можемо тільки говорити як про звичайний письмовий доказ, який також буде оцінюватись на рівні з іншими обставинами. Пані Валентино, чи хотіли б щось доповнити? Пан адвокат так Савінський все правильно сказав. Хіба що хочу сказати, у зв'язку з цими внесеними змінами, просто не потрібно розписки, дійсно. Потрібно просто, аби партнер був добровільно згодний, аби діяла концепція «так означає так». В принципі, і це і є основною зміною з приводу цієї статті. Тобто, стосовно цієї розписки, це вже чиясь інтерпретація чогось там? Так, це такий жарт, можливо, в інтернеті. Олег Савінський зауважив, що немає практичного застосування нових норм. А коли вони мають бути і від кого це залежить? Немає, оскільки дані зміни набрали чинності тільки 11 січня, тобто декілька днів назад. Але якщо порівнювати, як я говорила на початку, що вже в ряді країн діють такі зміни з приводу таких положень щодо запобігання насильства, домашнього насильства, то слід вказати, що їхня статистика показує, що зменшилась латентність такого злочину, як зґвалтування. Тобто воно не навпаки не збільшило кількість якихось заяв необґрунтованих, а навпаки розкритість збільшилась з приводу таких статевих злочинів. Стосовно статті 153 «Сексуальне насильство», тут які нововведення? Як я казала, ще одне нововведення, що це, в принципі, змінилося поняття, що таке сексуальне насильство, оскільки раніше воно звучало як сексуальне жорстоке поводження, насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом. А зараз під сексуальним насильством розуміють вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру, не пов'язаних із проникненням в тіло іншої особи, без добровільної згоди потерпілої особи. Також більш сурова така відповідальність – це якщо були повторно вчинені даний злочин або у зв'язку із виконанням особою службового, професійного чи громадського обов'язку, або щодо жінки, яка завідомо для винного перебувала у стані вагітності. І так само передбачено щодо вчинення таких злочинів щодо неповнолітніх, а також щодо осіб віком до 14 років. Скажіть, із практики важче доводиться все ж таки довести статтю зґвалтування чи сексуальне насильство? І чи враховано якось в цих нововведеннях, чи спрощується, можливо, якось доведення злочинів за цими статтями? Дійсно, обов'язок довести злочин якраз
покладається на обвинувачену, сторону обвинуваченого, але сексуальне насильство з практики, як показують і правоохоронні органи, більш складніше довести, чим зґвалтування. Але і доводять і такі доводять саме наявність зґвалтування і сексуального насильства. Лейтенант Збройних сил Валерія Сікал написала скаргу до зонального відділу військової служби правопорядку в Хмельницькій області про сексуальні домагання командира тієї військової частини, що дислокується у Славутському районі. Військова повідомила, термін дії заяви закінчується через 8 днів, і слідчі не встигають з'ясувати деталі справи. Послухаємо її телефоном. Людина далі працює, навіть на час розслідування не відсторонили від службових обов'язків. Все по-старому. Відповіді нема у ВСП, є критерії, є встановлений час, протягом якого вони мають зробити слідчі дії, і вони просто не встигають. Тому все можливе, що справа просто закриється. Пані Валентино, от поправлений кримінальний кодекс може якось повпливати на цю або подібну ситуацію? Ну, в даних внесених змінах чітко передбачено, що з приводу таких дій, про які говорила заявниця, якраз особою у зв'язку з виконанням цієї особи службового становища, дійсно буде більш сувора відповідальність, а саме буде позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Однак суд дійсно має розглянути цю справу, а щоб суд розглянув дану справу, правоохоронні органи мають відповідні матеріали справи довести до суду, і щоб суд безпосередньо розглянув і вирішив справу по суті. В законі чітко, як на мене, чітко не прописано, що таке згода. Чи може це дати привід для маніпуляцій? В законі є примітка якраз у статті 152, там де зґвалтування, де написано, що згода вважається добровільною, якщо вона є результатом вільного волевиявлення особи з урахуванням супутніх обставин. Тобто партнер повинен сказати чітко так, що він дати свою добровільну згоду, щоб якраз і про цю концепцію, про яку я говорила, так означає лише так, щоб була чітко відома позиція партнера. Адвокат Олег Савінський нагадує про кримінальну відповідальність і для тих, хто вирішив звести наклеп. Як і редакція попереднього кримінального кодексу, так і ця редакція передбачає відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, за завідомо неправдиві покази. Тобто, якщо заявник буде стверджувати, що була відсутня згода, а в подальшому з'ясується, що згода була добровільною, то за таку заяву чи за такі покази особа має нести відповідальність. Тому мається на увазі кримінальну. Тобто, деякій мірі воно. Ця ситуація передбачена, але знову ж таки стоїть питання доказовості. А щодо шантажу, в даному випадку говорити це можливо лише по конкретних вже подіях, діях. І якщо такі дії мається на увазі пов'язані з шантажем, є, звертаються в правоохоронні органи, і вони будуть розбиратися в ситуації. В оновленому кримінальному кодексі з'явилась стаття про домашнє насильство. Оновлені правила можуть уберегти когось із подружжя від насильства? Слід зазначити, що під домашнім насильством в новій редакції, це нова взагалі стаття з'явилася, розуміють умисне систематичне вчинення фізичного, психологічного або економічного насильства щодо подружжя чи колишнього подружжя, або іншої особи, з якою винний перебував або перебуває у сімейних чи близьких відносинах, що призводить до фізичних або психологічних страждань, розладів здоров'я, втрати працездатності, емоційної залежності або погіршення якості житла потерпілої особи. Так, тому даний закон захищає будь-кого із подружжя, і так дійсно є методи з приводу запобігання домашньому насильству. Зокрема, є такі нові поняття, як термінові заборонні приписи, обмежувальні приписи, відповідно до якого суд може винести один або декілька обмежених приписів. Наприклад, з приводу особи потерпілої особи, щоб до неї той, хто вчинив над нею насильство, не зміг наближатись на певну відстань, або не зміг протягом деякого часу, наприклад, проживати разом з нею спільно в одному будинку і ряд таких інших. У цій новій статті конкретно не прописано, наприклад, про сексуальне насильство у сім'ї. Чи може офіційний чоловік бути покараний за секс із дружиною? І чи може взагалі вона довести, що це було без її згоди?
Ну, тут вже кожен випадок індивідуальний, звичайно, але з приводу подружжя так. Більше того, якщо, наприклад, будь-які злочини, про які ми сьогодні говоримо, чи це подружжя, чи це колишнє подружжя, чи це якісь сімейні, якраз перебувають особи у сімейних або інших близьких особах, зустрічаються, ось це буде як обтяжуюча обставина. Тобто, а якщо є обтяжуюча обставина, відповідно до кримінального кодексу, більш сувора відповідальність буде. Тому так, головне не мовчати, головне звертатись терміново до правоохоронних органів. У нас зараз ряд є спеціальних установ, які саме захищають тих осіб, які потерпають від домашнього насильства. І головне не мовчати, аби повторно не було таких злочинів, і ви могли, кожна особа могла себе захистити. Ще порадьте, будь ласка, куди одразу звертатися в першу чергу, коли такий випадок стається? З приводу домашнього насильства є урядова гаряча лінія, також є єдиний контактний центр з приводу надання безоплатної правової допомоги. Якщо якась потрібна правова допомога, консультація, не знаєте, куди звернутися можна. А крім того, є центри надання соціальних послуг. Вони є у кожному районному центрі нашої області. Зараз впроваджується практика, у межах області вже створюються певні якісь такі кабінети, притулки з приводу осіб, які стали жертвами насильства. Ось воно ще є не в кожному нашому районному центрі міста нашої області, але поступово це починає впроваджуватись. Тому головне звертатися, не замовчувати саме на урядову гарячу лінію з приводу по боротьбі насильства і правоохоронні, звичайно, органи, які так само невідкладно повинні приїхати на виклик до особи. Ви згадали на початку ще про одну новацію – це примушення до шлюбу. Це як? Якщо одна особа примушує особу іншу до вступу у шлюб, або продовжувати примусово укладати шлюб, або вступати спільно проживати, ось за це також має бути вже передбачено кримінальна відповідальність, а саме арешт на строк до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Це абсолютно нова стаття. Раніше в кримінальному кодексі такої ні, не було. Це якраз є нова стаття, так. Чи можна передбачити проблеми із доведенням того, що примушували вступати в шлюб? Ну, тут вже потрібно, головне, не мовчати, і на суді, щоб був злочин доведений, потрібно знайти докази, потрібно довести. Можливо, є якісь свідки. Свідки – це також надійні докази, які суд зазвичай перевіряє, чи вони не брешуть, чи не подають якісь недостовірні відомості. І так само можна якось саме за допомогою свідків або, можливо, якихось записок чи повідомлень довести свою якраз правоту і саме примушування особи до вступу у шлюб в тому числі. Скажіть, а в яких випадках може бути закрите кримінальне провадження от стосовно тих статей, про які ми сьогодні говоримо? Якраз новацією цього закону є те, що якщо злочини, кримінальне провадження, яких саме стосується домашнього насильства, воно не може бути закрите. Ні за жодних умов, ні мирова угода? Може бути укладення мирової угоди якраз з цієї категорії злочинів, але тільки із заяви потерпілого або його представника. Скажіть, що може завадити застосуванню оновленого закону на практиці? Ну, насправді це треба подивитися, як воно буде втілюватись в Україні, оскільки це інновація, яка тільки набрала чинності 11 січня. Але, на мою думку, нічого не може завадити, оскільки, як я вже наводила приклади з ряду інших країн, де такі новації, які були впроваджені, набули чинності, і вони, навпаки, покращили стан країни з даного питання щодо запобігання насильства, домашнього насильства. Тому надіємося, що і в Україні ми зможемо більше запобігти саме цьому явищу, поширенню цього явища як насильства. Я дякую вам, пані Валентино. Ми повернемося до цієї теми, коли буде відпрацьовано механізм реалізації оновленого закону. Тоді обов'язково запросимо представників Нацполіції. Сьогодні ми говорили про нововведення, говорили про зміни до кримінального кодексу, саме в частині насильства і зґвалтування. А говорили ми з начальником відділу правової роботи та правової освіти Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Валентиною Кузьмінською. Всім дякую за увагу. Завтра уже з новою темою чекатимемо вас у цій же порі. Нехай щастить!